Є знижки на Соннікс, 15% в аптеках, подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Жінка сидить за столом. У лівій руці вона витончено тримає чашку, у правій – чайну ложку. Перед нею на столі лежить біла серветка. Збоку стоїть цукорниця, тарілка, посудина схожа на молочник. Лежить чи то шматок хліба, чи то випічка. Незнайомка тримає спину рівно, злегка усміхається. Її волосся зібране, одяг стриманий, погляд прямий. Це картина під назвою «Леді за сніданком» провідного британського митця 20-го століття Вільяма Ніколсона. Вільям Ніколсон – живописець, графік, ілюстратор, дитячий письменник і театральний дизайнер. А ще він володар олімпійського золота. Ніколсон отримав медаль на літніх Олімпійських іграх 1928 року, які проходили в Нідерландах. Він переміг у категорії «Графічна робота» на мистецьких змаганнях, які раніше були частиною Олімпійських ігор. Медалі вручали за мистецькі твори на спортивну тематику. Картину «Леді за сніданком» Ніколсон написав у 1911 році олійними фарбами. Подарував її Марі Лакель, справжнє ім'я якої – Адель Марі Шварц. Вона була економкою в домі Ніколсона, а ще його коханкою. Вони зустрічалися приблизно 9 років, до того часу, поки Ніколсон не одружився вдруге. І саме вона, Марі Лакель, зображена на цій картині. Нині робота перебуває у приватній колекції.